Унікальний проект втілюватимуть на базі Західноукраїнського національного університету в Тернополі. Студенти зможуть навчатись у Центрі розвитку лідерства. Підтримують таку ініціативу науковці та народні депутати. Я об'їздив всю нашу Тернопільщину, об'їздив фактично всі громади Тернопільщини і зустрічався з дуже багатьма людьми. І хотілося найперше сказати, зустрічався з різними людьми, добрими господарями, успішними господарями, але інколи далеко не зі всіма лідерами, не зі всіма тими, хто сьогодні готовий брати на себе відповідальність. Тому що лідер – це хто? Це найперша людина, яка завжди бере на себе відповідальність. І тому сьогодні відкриття вашого центру, з чим я надзвичайно вітаю, я думаю, що якраз ви будете шукати ці інструменти, ці підходи до людей, ці можливості, яким чином в тих людей, от, скажімо, десь збудити цю рису, щоб люди не боялися на себе, щоб вони ставали справжніми лідерами. Тому що ну, лідер, він бере на себе відповідальність, він має світити, він має запалювати інших. Відсутність лідерів породжує проблему браку професійних кадрів на території держави. Тому так важливо навчати студентів управляти в нових умовах, які безперервно диктує час, вважають ініціатори проекту. Альтернативи децентралізації немає, і просто ми буквально після цих місцевих виборів будемо жити просто в інших реаліях. Тобто повноваження переходять до громад, тобто громади на місцях, голова і ті депутати, яких на місцях люди обрали, будуть управляти цими територіями, будуть управляти ресурсами, будуть приймати рішення і містобудівні, і земельні, будуть рішення приймати про будівництво садочків, шкіл. Це надзвичайно велика відповідальність. І коли ми зіткнулися з людьми, які все ж таки йдуть, які прийдуть туди, в дуже багатьох випадках люди є, вони хороші, патріотичні, вони там, але вони є не підготовлені до тих нових реалій, до тих нових умов. Тому дуже важливо от їх навчити правильно господарювати, правильно управляти в тих нових умовах, які сьогодні є. І дуже добре, що десь держава дає можливість громадам самостійно розвиватися, самостійно на своїх територіях управляти. Тому що ми дотримуємося принципу, хто в тій громаді живе, той, звичайно, повинен управляти, щоб нам не присилали сьогодні ні звідки, нікуди ніяких управлінців. Ректор Західноукраїнського університету закликав усіх студентів активно робити кроки на шляху здобуття лідерських якостей. Адже лідерами не народжуються, ними стають цілеспрямовані особистості, додав він. Коли ми говоримо, наприклад, для наших студентів, в теорії менеджменту ти попадаєш в пустиню. Ти боїшся зробити крок. Однозначно, пустиня тебе погубить. Але якщо ти в тій самій пустині почнеш робити крок, то є буде надія. Тому я завжди говорю, вельмишановні колеги, давайте буде можливість використовувати для того, щоб кожен із нас відчув, що є надія рухатися вперед. І сьогодні, коли ми презентуємо Центр розвитку лідерства нашого Західноукраїнського університету, я хочу подякувати тим людям, які взяли на себе відповідальність.